Добрий день! Знову на YouTube-каналі Лікар Ілящук. І ми продовжуємо заняття на медичну тему і використанням методики суджок. Пацієнти задають певні питання. Не завжди вони точно сформульовані. Мені часом буває складно точно відповісти. Тому я буду старатися таки давати більш загальні поняття. От є питання по проблемах лімфатичної системи, лімфовузлів. Питання дуже загальне. Попробую пояснити. В нас в організмі є артеріальна, венозна система і лімфатична. Вони всі працюють синхронно, але кожен має свою, як кажуть, точку прикладання, свої лінії, свої токи. Коли ми маємо проблеми з порушенням відтоку лімфи з систем, це може бути нога, рука, інші органи. Коли є пошкодження, найчастіше це буває мікробне пошкодження. Така, скажімо, хвороба, як рожа в народі кажуть, по-научному безшиха. Це коли стрептокок під номером 46 визиває запальний процес шкіри, підшкірної клітковини і пошкоджується лімфатична система. Якщо лікувати це неадекватно, неточно, вона переводить в хронічну форму, і тоді та лімфатична система працює погано. Нога починає набрякати. Пацієнту тяжко ходити, він більше сидить, і знов нога більше набрякає. І так виходить замкнене коло. Це варіант пошкодження мікробне. Може бути механічне пошкодження, травми. Пошкодження, власне, лімфатичних вузлів. Якщо вони були пошкоджені і їх там по медичним показанням видаляють, лімфовідток порушується. Часом буває, що оперують з приводу онкології жінок і забирають також лімфатичні вузли, пахові. І також порушення лімфовідтоку, рука починає набрякати. Може бути порушення лімфовідтоку після інсульту, тому що всіма нашими внутрішніми системами керує так звана вегетативна нервова система. Якщо управління, скажімо, рукою, ногою є центральне порушене, мікроциркуляція там порушена, і венозна, і артеріальна, в тому числі лімфатична, і рука починає набрякати. Це не є такий венозний набряк, переважає все-таки лімфатичний. Лімфа – це така напівпрозора рідина, яка несе в собі жирові тканини, інші. Так от, давайте ми розберемо такий варіант. У вас, скажімо, була травма кінцівки руки, ноги і пошкоджена лімфатична система. Є досить зараз методик, таких передових, які допомагають. Не всі люди можуть собі, як кажуть, це дозволити, і не всі мають можливість поїхати і проконсультуватися. Щоб трохи хоч частково допомогти тим людям, яких порушений лімфовідток, значить, просто рекомендують бандаж, бинтування ноги чи руки, щоб воно під тиском механічним йшло далі. Що ми можемо допомогти методикою суджок? Як я вже говорив, ми, впливаючи на кисть праву-ліву, права – це жіноча, ліва – чоловіча, ми можемо вплинути на, так би мовити, управління тими процесами, що проходять в наших органах тих крупних. Самий простий метод, щоб ви покращили венозний відток, лімфатичний, це стимуляція, як я раніше якось розказував, кольцями суджок. Такі спіралевидні вони. Зараз я спробую знайти в своїх загашниках подібну річ, якщо я її нікому не віддав ще. Так, десь воно було і вже кудись загуло. Добре, не буду я настоювати на тому. Факт такий, що ми повинні посилити механічно кровообіг. Скажімо, проста річ. Нога, ліва нога. Вона там в нас
Ну, беру асистента. От, ліва нога. Було пошкодження. Ну, у нас, значить, це було запалення рожисте, що це була травма, нога набрякає. Дивляться, хірурги, вени не дуже пошкоджені, вони не визивають того набряку, ну, переважно лімфатичний набряк. От на цій гомілці. Значить, ми що дивимося? От ліве вухо, ліва рука, ліва нога. От наша гомілка. Нам треба заставити, щоб тут лімфооток був краще. Береться масажне кільце, чи навіть якщо його немає, береться олівчик гранчастий і інтенсивно масажується. Ну, бажано масаж робити так. Вниз йдемо полегшено, а вверх нажимаємо. Знову йде в нас вниз наш масажний інструмент, а вверх ми тиснемо. Знову ж, вверх потиснули, вниз легенько. І таким чином ми заставляємо, визиваємо рефлекс. От коли ми йдемо туди, ми жмемо. І тут відток іде кращий, венозний, і лімфатичний, і рефлекс вегетативний. Знову ж, вниз ми легесенько скатуємо, щоб ми не ганяли туди-сюди ту лімфу, а туди. Якщо тут ми добиваємося ефекту, що відток і венозний, і лімфатичний іде краще, автоматично робиться це в нозі. Ну, може, не настільки буде такий ефект, щоб аж все пройшло, але буде покращення. Це я вам можу гарантувати. Крім того, що ви масажуєте і покращується відток, значить, самої гомілки, далі лімфа йде, піднімається по стегну. Отут у нас знаходяться лімфатичні вузли. Вони під коліном є лімфатичні вузли. Тобто це така ціла система, дренажна система. От, є канали і є вузли. Значить, слідуючи, ми повинні вплинути на лімфовузли, які є на нозі. Я отак розверну, як правило, недобре видно. От кінчається гомілка, починається стегно, і от під коліном тут є такий лімфатичний колектор, вузли. Як ми його шукаємо на нозі? Це от наша ліва нога. Як я вже колись розказував раніше, отут коліно випирає от сюди. Не отак, як у нас суглобчик іде, а от збоку. Значить, логічно, підколінна ямка буде отут. Це передня, це задня бокова поверхня, підколінна ямка. Значить, ми помасажували, заставили, щоб лімфатична система працювала активно вверх і мусив вплинути на лімфатичні вузли. Отут. Ми також їх трошки масажуємо і знову ж рух іде сюди, по стегну, по стегну. От так. Доходить воно до пахової зони. Лімфатичні пахові тут у нас знаходяться. Розвертаємо. Знову ж це у нас от ліва нога. Як я вже говорив, коліно у нас отак от сюди дивиться. Підколінна ямка. Раз. От пахова діляночка. Тут у нас теж є комплекс лімфатичних вузлів. Тут вони просто, ну, скажімо, інформаційно-енергетично проектуються. Ми також на них повинні вплинути. Ми повинні знову ж трошечки помасажувати, заставити, щоб тут рефлекс ішов знизу вверх, і воно пішло собі в загальний лімфатичний проток, який знаходиться у нас там в глибині в тілі. Не буду розказувати, щоб не шокувати пацієнтів, які не знайомі з анатомією. Тобто він там йде вдовж хребта. Далі ми повинні, ну тут трошки складніше масажувати так, берете щуп, от посередині йде лінія, а ви чуть-чуть в сторону від неї. Отак от кісточка от йде, вона отак от, відчутно от фаланга пішла. І ви тоді спіралевидними рухами, отак от рухаєте, от сюди, до діафрагми. Тут ми знаємо, де діафрагма знаходиться. І отак от ви рухаєте. Ну, це треба мати терпіння. Деякі місця можуть бути болючими. От. Тобто ви будете знати, що в тих місцях вже теж є застій лімфатичний. Ось таким чином ви заставите лімфу, яка погано відходить від гомілки, тут пройти, по лімфатичним вузлам.
от вони з тої сторони будуть, по лімфатичному протоку, і він попаде в черевну порожнину і далі піде. Отакі. А тут же спіралечкою ви так от масажуєте. Ви механічно визиваєте подразнення і інформаційно. І от таким чином ви покращите лімфатичний відток з ноги. Ну, одночасно там і венозний відток буде покращуватися. Ця система годиться також і при венозних застійних напрямках, коли вени погано працюють. Це теж можна використовувати. Розмасажовуємо. І також отак все йде. Принцип такий, вони там паралельно йдуть, ці системи. Це ми роз'яснили, як працюємо з ногою. От рука. Теж може бути якісь гнійні процеси підпахвинної діляночки. Тут у нас рука, отам лімфатичні у нас вузли. Вони можуть бути первинно пошкоджені. Може бути травма руки. Різна буває. Опіки можуть бути, спайки після опіків, механічна травма, механічне пошкодження цих лімфатичних протоків або лімфатичних вузлів. Звичайно, якщо лімфатичні вузли збережені тут, то нам краще, легше працювати. Бо вони як колектори збирають на себе все, що тече, і звідти рухається в загальний грудний проток лімфатичний, там всередині. Давайте розберемо таку ситуацію, що от людина, скажімо, була травмована передпліччя. Може бути опік, може бути механічна травма, і рука набрякає. Хірурги подивились, артерії, вени, тепер на УЗД непогано дивляться, збережені, а очевидно, погано працює лімфатичний протік, що тут є. Принцип такий же самий. Значить, все-таки, коли є таке механічне пошкодження, ви повинні знайти на цій руці болючі місця. Якщо це тільки спаючки там є, після травми чи після опіку, ми повинні заставити організм, щоб ці спайки, як на що не повністю, щоб вони розсмоктались. От, скажімо, десь отут було удар, перелом, зміщення, і ніби все зажило, на рентгенограмі все в порядку, а рука набрякає. Значить, лімфатична система не працює добре. Тоді ви берете знову ж щуп, шукаєте болючі місця. Знайшли це болюче місце. Знову ж, як казав професор Пак, незважаючи на крики пацієнта, добре розмасажувати. Той самий принцип масажу знизу вверх, вниз легенько, а зверху жмем, то ми заставляємо всю лімфатичну систему працювати. Далі знову ж йдемо по плечовій кістці, тут. І так аж до пахової діляночки. Вона тут у нас знаходиться. От плечовий суглобчик і в оцій от зоні. Розмасажували. Тобто ми привели в тонус за рахунок вегетативної нервової системи лімфатичну систему. Но нам треба вернутися до тої зони, яка пошкоджена. Знайшли ми болюче місце. Значить, нам треба заставити, щоб ці спаючки там стали розсмоктуватися. Значить, ми беремо, як я розказував на минулих темах, зернятка, з них ліпимо 5 листочків, виходить, сонечко таке, і на це болюче місце центром, то, що ми зліпили з зерняток, сюди, але тупими кінцями до центра. Тому що зернятко має росткову зону. Росткова зона завжди сильніша, ніж там, де йде листочок. Якщо вам це складно робити, то хоча б 3 зернятка. Одне поклали одне, друге, третє. Але тупими кінцями до середини. І зафіксували ікопластом. Ходите і масажуєте. Тут буде такий результат. Масаж механічний визиває рефлекс потужний, плюс зернятка. Вони будуть випромінювати, як я раніше розказував, в інфрачервоному спектрі електромагнітні коливання. І до цієї зони, де яка пошкоджена, там, де є спаючка, буде йти потік, скажімо так, загальною фразою, енергії. Тут буде йти
Те саме буде тут буде йти, де є пошкоджена зона. Там буде піти активний процес. Якщо ви тут попрацювали, і у вас в цій зоні появилися вдруг відчуття якесь поколювання, поболення, відчуття жару, ну, звичайно, краще, коли відчуття жару, тепла. Це значить, організм активно починає розсмоктувати ті спаючки. Туди пішла наша поліція, вигляді лейкоцитів, там виділяються конкретні хімічні речовини, які будуть розсмоктувати ту спаючку. От ви походили цілий день. Бажано в день це робити, щоб ви періодично цю зону масажували. На ніч можете вже зняти, щоб шкіра відпочила. Але знову ж перед сном добре помасажувати цю зону. Тоді знову йде рефлекс трошки інакший, і знову тут відток покращується. Ну, гірший варіант, звичайно, коли, це мужчина, все одно. От в жінки молочні залози, скажімо, була проблема з тим, що пропорвали молочну залозу, як правило, найчастіше забираються лімфатичні вузли під пахою, бо звідси метастази можуть йти в лімфатичну систему сюди, а звідти в грудну клітку, легені і далі. От. Буває, що відносно безпечно воно проходить, рука тільки трошки набрякає. Але може бути так, що рука набрякає дуже інтенсивно. Дискомфорт, людині працювати неприємно. Добре, якщо людина правша і це ліва рука, а якщо людина лівша і та ліва рука ведуча, неприємно. От. Знову ж, бандаж для туги, щоб відток був кращий. Проблемно. Тут, звичайно, все трошки складніше, тому що немає лімфатичних вузлів. Все одно. Як кажуть китайці, дорогу здолає ідучий. Все, що рекомендують, скажімо, офіційні джерела хірургічні, ви повинні виконувати. Крім того, можна також вплинути. Значить, логічно нам треба вплинути на ці лімфатичні. І також заставити, щоб ця лімфа, що йде, той дренаж трошки працював краще, ніж він зараз є. Знову ж беремо, я не буду показувати на лівій руці, бо я все-таки не лівий мужчина. Принцип знову ж такий самий. Ви інтенсивно розмасажовуєте оце плечову кісточку. Немає значення по кругу. Знову ж попробуйте також знайти, деякі місця більш зацікавлені будуть, деякі менш. Тому що це не просто такі трубочки, там ціла система. І якщо ви знайшли тут, на руці, хоча лімфатичних немає там, а ви десь отут знайшли болючі місця, враховуючи палець, ви також їх досить інтенсивно розмасажовуєте. І ви знайшли болюча зона, отак іде, тому що там протоки різні є. Скажімо, тут в мене по складочку, отак іде той проток, який піде в пахову діляночку пахвину. Вам треба заставити, щоб йшов добре цей лімфоток. Згадаємо наші зернятка. Тут ви берете не 2, можете брати і 3, і 4. Як мінімум 2. Знову ж, заставити, щоб інформація йшла з периферії в центр. Кладете одне зернятко тут, друге ближче до складочки. І знову ж тупими кінцями до вас. І їх зафіксували. Ходите, масажуєте. Як правило, через якийсь час йде таке відчуття трошки пульсації. Не лякатися того. Тобто, по цьому відрізку буде йти інформаційний потік. Автоматично це буде робитися тут. Значить, з руки ця лімфа буде більш інтенсивно йти ось сюди, в пахову діляночку. Так? Лімфатичних там вузликів немає. Або більшості немає. І через то там складно, щоб був відток лімфатичний. В нас отут, оця ж пахова ділянка. Також треба нам, таке кажуть так, якісно нащупати найбільш болючі місця. Тому що якась зона там працює, а якась дуже, після операції завжди якісь спаючки є. І наше завдання, щоб ці спаючки, трошечки зменшилися, щоб відновився той проток лімфатичний, який піде далі в грудну клітку.
Знову ж принцип, знайшли болюче місце, незважаючи на крики пацієнта, добре розмажурували його. І знову ж, можете просто зернятка покласти у цій зоні. Ну, тут складно буде зробити сонечко. От. Можете просто по болючим місцям поклали зернятка. Причепили їх лейкопластиром, паперовим, гіпоалергенним, ходите і масажуєте. От ви впливаєте на хвору зону. Ну, суджок такий варіант. Є таке поняття дзеркальне відображення. Тобто наші органи в тілі, вони, як правило, майже всі парні. І якщо ми впливаємо на пошкоджену зону, ми повинні вплинути ще на здорову. Можна вплинути на праву руку, яка не пошкоджена, і вона буде давати, рефлекторно буде давати позитивний вплив на цю пошкоджену руку. Ну, не треба чіпати саму руку, будемо чіпати ту руку. От ця в нас пошкоджена, ця ніби здорова. Робимо все те саме. І ви помітите, що ті ж місця приблизно, що тут у вас були болючими, вони тут дзеркально будуть болючими. Хоча тут проблеми немає в правій руці. І зробити те саме. Тут же той же самий масаж. От, помасажували, заставили, визвали рефлекс. Так же само знайшли болючі місця, поставили зернятка на них. Що тут, на самій плечовій кістці, що в паховій ділянці. Рефлекс звідси піде в спинний мозок, який буде більш якісно управляти тими процесами. Ну, то, що я сказав за проблему з лімфатичними вузлами паховими, якщо у вас проблема в самій передпліччі, теж саме можна робити і тут. Ну, подібне, то нічого такого особливого немає. Значить, отак чисто механічно. Но ми не забуваємо, що все-таки управляє нашим тілом вегетативна нервова система, крім центральної. І ми мусимо вплинути ще на неї. Розвертаємо нашого асистента. І так, рукою керує, якщо брати спинний мозок, нижній відділ шийного і верхній відділ спинного мозку. От. Плечові, де отут же хребет, і верхні сегменти отут, грудного відділу і нижні сегменти шийного відділу утворюють плечове сплетіння нервове, яке керує тими процесами. Ну, це не буде кардинальний вплив, але все одно воно допоможе. Значить, знову ж беремо нашу голову, шию. От у нас кінець шийного відділу, а звідси від цієї бугорочка нижче, на пів сантиметра, початок грудного відділу хребта. І ми також чисто методом тика знаходимо болючі місця. Тому що ті сегменти все одно будуть впливати, вони будуть реагувати, в них буде йти інформація негативна з тої пошкодженої зони. І нам треба їм допомогти. Нам треба їх простимулювати, допомогти. Навіть не стільки простимулювати, стільки підживити. Тож просто знайшли болюче місце, помасажували. І на ці болючі місця можете поставити зернятка. Як ви вже їх тут поставите, не принципово. Вверх, вниз. Вони будуть просто механічно подразнювати цю зону і частково віддавати свою, як кажуть, життєву силу. Фактор річ вперта. Ми перевіряли, якщо зернятко довго знаходиться на тілі, воно потім не хоче проростати. Може, деякі проростуть, але більшість не проростає. Тобто вони віддали свою інформацію. От ми таким чином впливаємо на функцію лімфатичної системи. Як зміг, я розказав, тому що важко, не знаючи точного діагнозу, людині дати якісь конкретні рекомендації. На цьому тему ми завершимо. Дякую за увагу. До побачення. Посилайте лайки, як сподобалось.